На Дніпропетровщині стартувала кампанія з вакцинації диких м'ясоїдних тварин від сказу. Раніше вакцина розкладалася вручну, однак цьогоріч першу імунізацію проводитимуть за допомогою авіації. Про це повідомляє сайт «Дніпроград». Кампанія щеплень диких тварин, серед яких вовки, лисиці, дикі собаки, триватиме протягом 5-7 днів, в залежності від погодних умов. Для цього з держбюджету виділили 13 мільйонів гривень. Однак під авіаімунізацію не потрапляють 4 райони Дніпропетровщини, а саме Васильківський, Петропавлів, Покровський та Межівський. Це пояснюється забороною використання літаків на цій території. В цих пунктах вакцина розкладатиметься в ручному режимі.